Вітаю на «Українській правді». Далі до резонансних подій в Дагестані, як в цій стрілянині пропагандисти знайшли український слід. Напередодні у столиці Дагестану Махачкалі та місті Дербент група озброєних чоловіків напала на поліцейських, церкву і синагогу. Загинуло більше ніж 15 поліцейських та декілька цивільних. За даними російського МВС, напад розпочався близько 18 вечора за московським часом з атаки та підпалу синагоги. У відповідь влада оголосила режим контртерористичної операції та почала стягувати у місто важку техніку та бійців Росгвардії. Прямо зараз йде бой в районі площі в Дербенті, в районі площі Свободи. Перестрілки в Дербенті тривали кілька годин, лише в ніч на 24 червня. Місцева влада відзвітувала про нібито ліквідацію 6 нападників. 15 сотрудників поліції стали жертвами сьогоднішнього теракту. З оружием в руках, захищає мир і покой Дагестану. Ще кілька чоловік із числа гражданських людей також погибли в ході боєстолкновення, в ході нападення на совершенно мирні об'єкти, які підверглися російським атакам. За даними російських ЗМІ, участь в атаці брали двоє синів Єдинороса, голови Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Самого ж Омарова вже начебто затримали та допитали співробітники ФСБ. Однак російські пропагандисти і тут встигли знайти український слід. Зокрема, депутат Госдуми з Дагестану Гаджиєв у нападі звинуватив спецслужби України та країн НАТО. Водночас, в Центрі протидії дезінформації переконані, що бійців в Дагестані могли організувати російські спецслужби. Все через боротьбу між групами впливу. Адже після терактів під московному кроку Сіті-Холі та Дагестані керівництво російського ФСБ мало піти у відставку. Підписуйтесь на YouTube «Української правди», таким чином ви долучитесь до нашої мільйонної аудиторії. Також вступайте до клубу «Української правди» і таким чином підтримайте незалежну українську журналістику.